Что такое закон в современной Украине? Очень короткий, но мне кажется очень показательный пример. Представитель правого сектора рассказывает о том, как они наехали на бандитов, перекрыли каналы контрабанди і так далі. Перекривати бандитські джерела надходження грошей. На когось конкретного в даному разі? Мова йде про депутата Ланю. І це людина Медведчука, і бандитський клан, по суті, продовжує керувати всією областю. Представники правого сектора перекрили нелегальне джерело надходження. Вони позбавили їх можливості займатися і кришувати контрабанду. То есть он уже успел обвинить. Вот это вот бандиты занимались контрабандой, крышевали и все такое. Журналист задает ему вопрос. А законно ли это вот таким образом что-то перекрывать? Приезжать с автоматами, с пулеметами, никого не ставить в известность? Законно ли? А он сразу отвечает. А Майдан тоже был незаконный. Ты что, фарисей, что ли? З точки зору законності багато чого в країні відбувається незаконно. І Майдан теж з точки зору закону, якщо по-фарисейськи підходити, він теж був незаконним. Ми повинні підходити в межах права українського. Закон передусім. Так, але ж я ж кажу, фарисейство, таке вузьке розуміння закону, воно теж не завжди є доцільним. Понимаете, да, узкое понимание закона является нецелесообразным. А тут он уже говорит о преступлениях представителей правого сектора. Слушайте. Але ще не час робити якісь висновки, вішати на людей ярлики, давати оціночні характеристики, як це робить речник МВС. Як можна називати людей бандитами? Не время, говорит, делать какие-то оценочные суждения, вешать на людей ярлыки, называть людей бандитами. Але він завчасно, вже форсуючи події, дає визначення. Він може це обґрунтувати? Навряд чи. Тому що для того, щоб довести причетність до конкретного вбивства тих чи інших осіб, треба провести ряд експертиз. Але вони вже завчасно названі бандитами з його вуст. Бандити – це ті, хто проходить по 257 статті бандитизм. Це ті, хто причетні до цих дій. А для того, щоб довести причетність, треба отримати вирок. Перед вироком потрібно отримати обвинувальний висновок. Тобто, розумієте, це ціла процедура. Вот так вот. Никто не может быть назван бандитами. Надо получить решение суда, перед этим провести массу следственных действий. Как это так? Надо же по закону действовать, да? Л называется логика. Этот же человек за несколько минут до того, как он это рассказывает о том, что никто не может назван быть бандитом, что надо проводить там все в рамках закона должно быть. Как это вы бандитами кого-то называете? Перекривати бандитські джерела і бандитський клан. І тут же. Бандити – це ті, хто проходить по 257 статті бандитизм. Я вам вкратце объяснил, что такое сейчас закон в Украине. Закон один для всех, да? Мы же европейская страна.